Дана земельна ділянка, яка знаходиться в центрі нашого міста, перетворилася на смітник та громадський туалет загального користування. Як бачимо, не поспішали проводити будівництво торгово-офісного центру, яке мало розпочатись декілька місяців тому, а після розвитку останніх подій нам не судилося його побачити взагалі. У Володимира Івановича немає стільки впливу, як було раніше, на депутатів. Він бачить, що він не притягне на сесії це рішення, надав в оренду строком на 5 років цю земельну ділянку незаконно. На сьогоднішній день я звернувся в суд відстояти свої права. Суд, ви самі бачите, заборонив будь-яке будівництво на цьому місці. Я думаю, що таки в Жмеринці буде приклад перший, коли ми відстоюємо в суді свої права. Декілька місяців тому почалася боротьба навколо земельної ділянки по вулиці Центральна, 2А, відомої всім як Енгельса, 3. Дана земельна ділянка поза конкурсним способом була надана Володимиру Мельнику та Лідії Покалюк під будівництво торгово-офісного центру. 28 липня розпочала роботу чергова 27-ма сесія 4-го скликання міської ради. У порядок денний було включено ряд питань, найголовніші серед них – будівництво 60-квартирного будинку на місці міського речового ринку, вирішення проблем мікрорайону «Сектор», присвоєння звання «Почесний громадянин Жмеринки», установлення в місті пам'ятника Тарасу Шевченку, питання необлаштованості тимчасової приміської автостоянки. Шановні жмеринчани, хочу вам надати інформацію, що 29 червня 2005 року відбулася установча конференція по створенню Жмеринської міської організації політичної партії «Народний Союз нашої України». А 28 липня 2005 року вона була зареєстрована в Жмеринському управлінні юстиції. Хочу звернутися до всіх учасників подій, які приймали участь на підтримку кандидата в президенти, а тепер нашого президента Віктора Ющенка, вступати в наші ряди для підтримки діяльності уряду та нашого президента. Наш офіс знаходиться по вулиці Тимирязєва, 21, кабельне телебачення, кімната номер 1.